прогноз погоди на п'ятницю 31 березня. Схід сонця 6 година 30 хвилин, захід 19 година 21 хвилина. Місяць у близнюках, п'ята місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -2,2 в Миколаєві був зафіксований у 1956 році, а найвищий +23,8 у 1947 році. А ось якою буде погода 31 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 31 березня 2017 року у Миколаєві та області ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 773 мм тутового стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 31%. У Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день – +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 0 до -2 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від +8 до +11 градусів. Це був прогноз погоди.